Ситуаційний штаб з ліквідації наслідків коронавірусної інфекції сформували на базі обласного лабораторного центру. Саме тут проводять ПЛР-тести на COVID-19. Він напряму працює із робочими групами в місцях спалахів хвороби по області. Усього 14 структурних підрозділів. Вони збирають інформацію про осіб, які прибули з-за кордону, та людей, яких підозрюють у контакті із хворим. Ми отримали з відповідних територій, де є пропускні пункти через кордон, інформаційні згоди на тих людей, які заїхали в Україну і є нашими громадянами нашого регіону. За даними штабу, кількість таких людей на сьогодні майже 3000. Кожен із них перебуває на ізоляції і проходить лабораторне обстеження. Дніпропетровська область зробила рекордне кількість лабораторних тестів. На сьогоднішній день їх більше 800, сьогодні вже буде 1000. Ми не скупимося на це діло, тому що ми вважаємо, що чим більше ми виявимо людей, тим сильніше і швидше ми їх локалізуємо, тим безпечніше буде все остальне населення. Біоматеріал тестують на американському обладнанні. Процес кропіткий і поетапний. Перше – це розробка біоматеріалу. Далі ми займаємося виділенням РНК-віруса десь на протязі 6 годин. І тоді вже проводиться реакція амплифікації, яка проходить на протязі 3 годин. На день отримують до 1000 таких проб, але обробити вдається лише чверть. Не надто швидким і є сам збір аналізів. Щоб його прискорити, у штабі створили 70 мобільних груп. Це спеціально виділений екіпаж, автомобіль. Це не швидка допомога, це легковий автомобіль, який оснащений засобами, такими максимальними засобами індивідуального захисту. Він оснащений методологією для відбору проб. І він швидко і мобільно просувається по всій території області для того, щоб максимально швидко взяти аналізи у контактних осіб. І там знаходиться працівник або лабораторного центру, або спеціально підготовлений, який пройшов інструктаж, медичний працівник. Станом на 10 квітня в області лабораторно підтвердили 52 випадки зараження коронавірусом. Найбільшу кількість зафіксували у Першотравенську – 26 хворих, ще 10 у Дніпрі, 5 у Кривому Розі та 4 у Кам'янському. Решта – це поодинокі випадки в кількох містах регіону. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.